Дуже-дуже просто робити. Такі хвостики на сходу. Чотирма пальцями, чотирма. Вас? Можна два. Можна донизу зробити? І тепер дивіться, знову берете чотири пальчики, малюєте зверху і внизу. Такі рибки зараз не замалюєте, а воно побуде, добре? Є. Ви можете два рази провести. У вас руки трохи менші, так? Вам треба краще два, можливо, навіть три рази провести. Що ж рибці не хватає? Голови, правда? Тенці, отак от. Малюйте голову. Око. Можете, знаєте, що попробувати? Ми зараз будемо робити з вами листу, попробувати це зробити різними пальцями. От, наприклад, я перший раз малюю вказівним пальцем, так? Потім малюю великим, бачите, вона більше виходить. Мізинчиком теж так само. Ногтем мізинчика навіть можна пробувати, тоді саме-саме тонке виходить. Різними пальчиками попробуйте. Можете ще правою, лівою рукою попробувати зробити.